нами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Мало. Може ще не зберемо, то буде 2000 ще менше. Ого, 4000. А звідки воно взялося? Воно стояло десь на табі, якщо взяв випадково. Стало тут. Я щось не розумію. Що в мене? Хижина нова появилася? Я не розумію того, нічого ж не змінилося.